Мої вітання глядачам каналу Сторгом, і сьогоднішня тема нашого відео – це бензинові двигуни. А саме, як підібрати бензиновий двигун до вашого культиватора або мотоблока і на що потрібно звернути увагу. В нас є три бензинових двигуни від торгової марки Вейма, і вони на перший погляд можуть здатися вам абсолютно ідентичним. Але це тільки на перший погляд. І зараз ми більш детально розглянемо кожен з них і побачимо, в чому їхня відмінність. А почати, я думаю, варто з того, що всі сучасні бензинові двигуни зроблені на базі одного відомого двигуна від торгової марки Honda серії GX. Ви уявляєте, наскільки він вдало був скомпонований, що на протязі багатьох десятків років всі виробники зараз його копіюють. Так от, всі бензинові двигуни по розміщенню колінчастого валу поділяються на два типи – вертикальне та горизонтальне. Вертикальне розміщення валу приміняється в такій техніці, як газонокосарки, а також малопотужні культиватори. Горизонтальні мають набагато більший спектр і приміняються як в будівельній, так і садовій техніці. Це можуть бути культиватори, мотоблоки, мотопомпи, а також віброплити та інша техніка. Якщо ви плануєте придбати бензиновий двигун, то перше, на що ви маєте звернути увагу, це на колінчастий вал, а саме його розміщення або вертикальне, або горизонтальне. В даному випадку в нас є три бензинові двигуни з горизонтальним розміщенням колінчастого валу. І друге, на що ви маєте звернути увагу, це на сам колінчастий вал, адже їх існують 4 типи. Перший, найрозповсюджений тип виходу колінчастого валу – це під шпонку. Вони бувають різного діаметру, в даному випадку діаметр колінчастого валу складає 20 мм, може бути 19, може бути 21, а також 21,5. Ці параметри важливо знати, коли ви підбираєте двигун безпосередньо до вашого культиватора, який у вас зламався. Даний тип колінчастого валу дуже популярний, адже на нього легко одягається шкіф, і такий двигун можна встановити на будь-яку бензинову техніку. Наступний тип виходу колінчастого валу – це шліцовий. І він уже більш вузьконаправлений і приміняється в основному на мотоблоках з прямим під'єднанням до корзини щеплення. Такі колінчасті вали також мають різний діаметр. В даному випадку в нас діаметр складає 20 мм, але може бути 25 або 25,4. Ще на що потрібно звернути увагу, так це на виліт самого колінчастого валу з двигуна. В даному випадку він сягає 49,6, ну, приблизно 50 міліметрів. Третій та четвертий типи виходу колінчастого валу дуже специфічні та вузьконаправлені. Колінчастий вал з виходом під конус в основному використовується в генераторах, а вихід з різьбовим з'єднанням в основному використовується на бензинових мотопомпах. Наступне, на що ви маєте звернути увагу, це на напрямок обертання колінчастого валу. Якщо ви будете дивитись на вал, то він може обертатись або проти годинникової стрілки, або за годинниковою стрілкою. В нашому випадку він обертається проти годинникової стрілки. Всі бензинові двигуни такого типу мають однакову максимальну кількість обертів, а саме 3600 обертів на хвилину. Але деякі з них оснащені понижаючим редуктором, як, наприклад, ось ця Вейма 170 FLP, яка має понижаючий редуктор 1 до 2. Тобто на вихідному валу ми маємо 1800 обертів на хвилину. Також існують двигуни, які вже обладнані центробіжним щепленням та понижаючим редуктором. Але якщо у вас вже є звичайний двигун, то ви можете окремо придбати цей пристрій. Наступна опція, по якій можна підібрати двигун, це наявність або відсутність електростартеру. На наших трьох двигунах електростартер відсутній, але якби він тут був, то в кінці назви була б додана літера Е. Тобто двигун би називався WM170FLP-E. Незважаючи на те, чи є електростартер на двигуні, чи він відсутній, кікстартер буде встановлений на ньому в будь-якому випадку. Ну і нарешті останній, але немаловажливий момент, на який би мені хотілося звернути вашу увагу, це повітряний фільтр сухої очистки. Їх існують два типи – сухий та вологий. В даному випадку у нас вологий. Чому він так називається? Тому що очистка повітря йде за рахунок оливи. Олива заливається в цей піддон і спочатку повітря попадає на оливу і всі великі частинки пилу та бруду попадають на оливу, а потім повітря піднімається і проходить два поролонових фільтри. Отаких от. Вологий тип фільтрації приміняється на тих двигунах, які працюють у дуже важких умовах,
в полі, наприклад, або там, де є дуже багато пилу та бруду. Це двигуни, які використовуються на мотоблоках, а також культиваторах. Сухий тип очистки відбувається за рахунок паперового фільтру і приміняється на такій техніці, як віброплита, там, де мокрий, неможливо використати, інакше все масло просто буде розлітатися. Фільтр сухої очистки складається ось із такого картриджа. Зовні на ньому знаходиться поролон, всередині знаходиться гофрований папір, завдяки якому і відбувається очищення. Такий тип фільтрації приміняється на техніці вібраційній, таких як віброплита або вібронога. Я маю надію, що наше відео хоч трішечки допоможе вам в виборі бензинового двигуна до вашої техніки. А наразі в мене все. Якщо це відео було цікавим та корисним, відмітьте його вподобайчиком та підписуйтеся. І пам'ятайте, що внизу під відео ви знайдете промокод на знижку на ці двигуни, які були в нашому огляді. До зустрічі на каналі!